Хорошенькі, значить так, виходимо зі ступеньок, спускаємося вниз, повертаємо наліво раз. У нас перед нами магазин «Острів». Як знайти магазин «Віолетту»? Я вам кожен раз показую. Зі ступеньок спустились наліво раз, доходимо до цього угла і повертаємо ще раз наліво два. У нас з правої сторони йде «Острів», з лівої сторони у нас магазин «Віолетту». Значить, дивіться, його тут невозможно не знайти, тому що він яркий і дуже красивий. От «Віолетта». Значить так, розпродажа йде. Ну, я знаю, що тут отримали новий товарчик. Добрий день. Добрий день. А ти що, один, Сережка? Ні, зараз всі підтягнуться. Всі підтягнуться. Так, Сереженька, я чула, що ви отримали новий товарчик. Так, у мене вже глазки розбираються. Ось вони отут стоять, ці на ну давай, зараз бігу. Так, дівчатки мої, а так? Оце все новеньке. Оце все новеньке, так. 1250. 800, 1300. Дівчатки, поки кажу ціни, а потім буду міряти. Так, 1300, 1200, 1300, 1600, 1600. Хорошенькі, ще раз добрий ранок вам в магазині «Віолетта». Сьогодні дуже багато, дуже великий завоз дуже хороших кросовок. Дівчатки, ми йдемо вже впереді осінь, школа. Дівчатки, я вам зараз покажу кросовочки, які обалденно круті. Значить, дивіться, на мені 40-й розмір, але вони на мені свободні. Так що, якщо у вас дев'яточка, ви їх спокійно одівайте. Тому що, по-перше, дивіться, ця танкеточка, вони м'які, вони такі удобні, я вам навіть не можу передати. Дивіться, хоча дивіться, у мене ліва ножка набрякша, дівчатки, набрякша. Ну, я свободно всунула свою ножку. Сережка, яка ціна цих кросовочок? 1600. Дівчатки, 1600 гривень, оці обалденні кросовки. Подивіться, як вони ножки. Є чорні з камушками, є білі з камушками. Подивіться, все в камнях. Ну, дівчатки, ви знаєте, да? Я взагалі люблю все, що блистить. Отак, оце в нас чорні, а це у нас біленькі. 1200, да? 1600. Боже мій світ, успокойся. 1600 творять чудеса. Дівулі, подивіться, як вони на ножки. От, пожалуйста, хочете під юбочку, хочете під штанішки. Ну, я думаю, під все, що ви захочете. От дивіться, вони і зі сторони, як на ножки. Вроді, коли дивишся на обув, це одне. Ну, коли ти її взуваєш на ножку, боже. Шість цвітів. Ага, йдемо до шість цвітів. Дівулі мої, їх є шість цвітів. Значить, дивіться, 1600 гривень, зараз я вам таку покажу. От є такий цвіт, от такий бежевий цвіт, сірий цвіт, розовий, білий. Дівулечки, це ті, що у мене на ножки. Вони дійсно, взагалі, вони дуже удобні. На мені 40-й розмір, але ви ж, якщо у вас дев'ятка, ви беріть дев'яточку. Вони просто обалденно класні. Дівчатки, ну вони дійсно. Це йде як ткань, да, Сережка? Да, да. Ткань вся в камнях і камні, кстати, дуже хорошо держаться. Дівчатки, якщо у вас дев'ятка, беріть дев'ятку. Якщо у вас восьмерка, беріть восьмерочку. Ну вони круті, вони реально круті, дівчатки. Хорошенькі, я все время, коли приходжу в «Віолетту», все время щось получаю. Сережка, я взяла кросовки, ти знаєш, ти м'які, а ці ще м'якші. Значить, да? Дівчатки, я взяла от оці кросовки. Скільки їх цвітов є? Шість. Зараз я покажу вам, як вони на ножки. Значить, ціна їхня 1300 гривень. Хотіла сказати за кілограм, нормально? Дівчатки, подивіться на цю підошву. Я взагалі люблю. Це знаєте, як я кажу, тракторна підошва. Їх є шість цвітів. Зараз я покажу, як вони на ножки. Дивіться, сірі, білі, чорні, бежеві, зелені. Дівчатки, я люблю дуже, дивіться, зелені. Я обожнюю їх. Отак вони будуть у вас на ножечки. Подивіться, як вони красиво сіли на ножку. Це просто, я вам зараз, ви знаєте, я ж вам завжди щось говорю, завжди розказую. Ну, вони дійсно круті, зараз я ближче вам покажу. По-перше, опять же, впереді в нас іде осінь. Дівчатки, ця підошва, вона взагалі ножку таку красивеньку робить. Дивіться, я, звісно, ви знаєте, мій цвіт зелений. Я дуже люблю зелені. Хоча раніше я кросовки носила, білі, чорні, ні, дівчатки. Зараз треба носити цвітні. Значить так, їх є шість цвітів, я показала, але вони дуже круті. І ціна їхня 1300 гривень. Я хотіла сказати за кілограм. Я вам завжди хочу сказати, що магазин «Віолетта» завжди заботиться про свого клієнта. По-перше, щоб качество обуви було хороше. По-друге, щоб по ціні вам було дуже-дуже хорошо. Третє, дуже великий вибір. І саме головне, широка, вузенька, яка ви хочете ножка. Це дуже немаловажно. Вдруг, ви собі заказали отакі кросовочки, да? Допустим, такі, другі, треті. Вам не підійшов розмір. Дівчатки, ви спокійно можете поміняти. Тут нема такого, що ви взяли, все, вам видали, вас за вас забули. Якщо вдруг вам в одну секунду не відповіли, дівулечки, дівчатки зайняті, у них дійсно багато роботи. У них 1,25 мільйон
та потулічок. Ну, ви мене поняли, про що я говорю. Дуже вибір, дуже великий. Я не знаю. Я, у мене глазки от розбігаються. От тут, ну не знаю, наверное, мені треба неділю сидіти чи дві, щоб показати кожну моделечку. Я завжди вам хочу показувати обув, яку я, допустим, носю, яка доступна вам по ціні. Допустим, да, от 1200 гривень, дівчатки, 1400 гривень. Вони просто обалденно круті. Значить, дивіться, тут не знаю, куди не повернеться телефон. Сережка, що ти шукаєш? Ти знайшов мені кросівки, другі вже? А ти проснувся, зачиніш? Я так. Я тебе зараз розрухаю. Що, ці теж мені дуже подобаються, 1500 гривень, дивіться, такі тапотульки. Саме головне, що якщо вам не підходить... Так, Сережка, що ти мені зараз даєш? Оці я хочу поміряти, так? Да? Так. По 1050, дівчатки. Зараз я їй. Так, ти сірі мені даєш, які? І біжеві, хорошо. Так, Сережка, який дев'ятий розмір ти даєш? Дев'ятку мені? Даю 40. Сорокові, дівчатки, ну я от звала Сережку, він давав сороковий, але вони всі на мені свободні. Значить, якщо у вас дівчатки... А оці я давав другий, то 39-й. Дев'ятку, так? Да? Так. Да. Дивіться, дівчатки, от вони відповідають розміру. У мене дев'ятка. Якщо ви ці потулечки закажете, дев'ятка, вони йдуть, ви поняли, вони йдуть розмір-розмір. От ці теж йдуть розмір-розмір, тому що я взувала сороковий, і вони у мене свободні, ці взагалі куті. Ви знаєте, ви коли на них так дивитесь, це одне, але коли ви взуваєте на свою красиву ножку, це взагалі по-другому. Так, да, глазки розбігаються. От такі у мене теж є дівчатки, вони по 900 гривень. Вони, знаєте, як в носку виходять, от ці от по 900 гривень. У мене, правда, вони чорні. Я просто у них боса. Ну, зараз я буду їх узувати, ви бачите. Дівчатки мої, я от зараз узула кросовочки, вони стоять 1050. І ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що вони будуть у мене називатися носочки. Я в них як боса. Подивіться. Значить, не то, що от просто в носку. От я ходжу в носку. На мені 40-й розмір, але вони мені свободні. Якщо вдруг у вас, допустим, дев'яточка, ви спокійно міряєте дев'ятку. Ще раз говорю, дівчатки, якщо ви вдруг берете кросовочки і не дай Бог вам не підійшов розмір, ну ви говорите стелечку, да, дівчатки вас будуть міряти стелечку, ви обов'язково можете поміняти. Значить, ці кросовочки у мене будуть називатися носочки. Вони дійсно як в носках. Дивіться, опять же, на мені 40-й розмір, ціна їхня 1050. Вдруг вони вас ілі жмуть, ілі що. Ну ви, в основному, дівчатки вас питають стелечку. Да, Сережка, стельку ви говорите? Да. Розмір стелечки, ви говорите. Дівчатки, ці носочки стоять 1050. Ну от ви повірте, вони просто, ну от носки, от я в них боса. Ну я дійсно в них боса. 1050. Сережка, розміри які є? 39, які? Ні, цвіта, боже, поговорили. Поговорили. Які цвіта є? От, 4 кольори. Де вони? Ага, ось чорні. Вони. Дівчатки, 1054 кольори. Це, знаєте, як будуть називатися? Носочки. Дівчатки, я, звісно, переміряти хочу абсолютно всі і хочу вам показати. Значить, дивіться, от ці от стоять 1200. От такі 1400. Це те, що отримали їх учора. Такі 1400. Оці носочки 1500. А, це не носочки. Це, чи це, ні, це не носочки. 1200. Носочки такі, що я взувала, 1050. 1500, дівчатки. 1500. Я вам показую то, що вчора отримала в магазині. Ой, ось ці зелені дуже круті теж. Дівчатки, вони стоять 1100. Вони обалденно круті. Добре утро. Так, ще крутіші 1200. Найкрутіші 1700. Обалденно. Ой, зелені. Дівчатки, зелений колір. 1450. Так, а такі 1600. Сережка, ти зелені теж отримала? Так, так, так. Вони по 1450. А, ось вони, от вони. Дівчатки, вони 1456 кольорів. Вони круті. Так, дивіться, я такий міні-обзорчик нового товару зробила. Моделечки на ножки взула. Так що, дівчатки, впереді осінь, впереді школа. І ми сезон відкрили. І магазин Віолетта заботиться про те, щоб ваша ножка просто порхала.